Всім привіт. Зараз буде щось приймати. Коротше, вон ладять. Хай нас висило. Почуваємо, що там щось робить. Он. Снимаю. Нас, коротше, відірвало. Там такі шанси, де то і відірвалося. Не знаю, що це діра. Це таке, то десь. Таке, можеш робити в ній, собі, нормально. А ми як мусимо? Ми скоро кукурузу сіяти. На 40 гектарній площі. Там, знаєш, я поїм сюди вже приходимо. Все, поїм, стані мені скажу.